Понад сотню великодніх пасок випекли в одній з пекарень Мукачева. Випікали з метою передень Великодня подарувати радість військовослужбовцям на передовій. Це вже третій рік, що ми відправляємо пасочки, відправляємо на передову нашу. Я вважаю, обов'язок кожного, хто в тилу, допомагати, хто на передовій. 100 пасочок і 200 баників. Це наше замовлення, це не моє особисте, це замовлення бухгалтерії та планового відділу точприладу. Це наше сумісне замовлення. Священнослужитель освятив паски для військовослужбовців. Каже, через згуртованість ми неодмінно переможемо, бо ми захищаємо тих, кого любимо. Завжди так гарно поєднання того духовного і чогось конкретного і тілесного, бо є видимий тілесний фронт, де борються наші захисники, відстоюють нашу свободу, борються за справедливий мир, за перемогу. Але крім того, є й духовний фронт. Тому дійсно є і представник того духовного фронту, і ми дійсно освятили, просили Господа Бога, аби він благословив цей хліб, видимий знак людської праці. Присутні радіють, що мали можливість долучитися до акції. Дівчата з такою теплотою і любов'ю готують для них ці смаколики, які допоможуть згадати теплий домашній затишок. Ми хочемо, щоб у наших військових, у нашої 128-ї бригади, наших захисників, вони відчули, що ми з ними, що у цю хвилину частину добра, частину миру ми передаємо з освяченими Пасхами. І надіємося, що оце буде свято, Пасха, оце святий такий прасвято, буде як знак перемоги, і зло переможемо, прийде мир і благополуччя на нашу землю. Це дуже важливий проєкт, адже наші воїни, які захищають Україну, будучи на фронті, не мають можливості бути у родинному колі і насолоджуватися смачними стравами. І саме сьогодні ми маємо змогу віддячити їм за героїчні вчинки та подарувати щось особливе на свято Великодня, кажуть волонтери. Ця ініціатива дуже необхідна, тому що там дуже такі моменти потрібні. Ми з ними не можемо бути фізично поряд, але духовно і ментально ми завжди з ними. Ми завжди з них молимося, ми хвилюємося і намагаємося їм всіляко допомогти, щоб вони були впевнені в своєму тилі, що ми завжди підтримуємо і завжди допоможемо всім, чим можемо. Запашними та рум'яними паски доставлять нашим захисникам, подарувавши тепло та любов кожного з нас.